Військ, зосереджене у Придністров'ї, не становить для України сьогодні військової загрози. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там зазначається, що непомітно жодних ознак того, що росіяни можуть спробувати провести наземну операцію, яка могла б загрожувати Україні. До того ж, це обмежене угрупування військ не здатне розпочати взагалі повноцінну наземну якусь операцію. І я нагадаю, що днями з'явилася інформація, що самопроголошена влада Придністров'я скликає у Тирасполі 28 лютого так званий з'їзд депутатів усіх рівнів, де планують попросити включити цей регіон Молдови до складу Росії. Водночас українська розвідка ці дані не підтверджує.